ефірі програма «Очі». Наші журналісти підготували для вас усю оперативну, чітку інформацію. Тож сьогодні дивіться про таке. Вибух у львівській багатоповерхівці. Важко поранено чоловіка. Була граната «Ех-1», лимонка так звана. Чи видобуватимуть у Бориславі гірський віск знову? Це вже Бориславський видобутий жильний рудний озокерит. Вони сказали одне одному так. У військовому шпиталі одружився поранений боєць. У спальному районі Львова пролунав вибух. Осколками важко поранило молодого чоловіка. Прогриміло сьогодні майже о 10-й ранку у п'ятиповерхівці, що на вулиці Коломийській, 16. Невідомі підклали під двері однієї з квартир сміттєвий пакет з вибухівкою, а саме бойовою гранатою. Постраждалий якраз виходив із помешкання. Чоловік спробував відсунути згорток зі сміттям ногою і в цей момент пролунав вибух. Як наслідок, у 31-річного львів'янина численні травми рук та ніг. Зараз за його життя борються медики. Правоохоронці з'ясували, чоловік-підприємець торгує на одному із місцевих ринків. За словами мешканців, це вже не перший замах на життя бізнесмена. У квартирі чоловік мешкає з дружиною та маленькими дітьми. На щастя, на момент вибуху рідних поруч не було. Наразі на місці трагедії працюють вибухотехніки. Хто ж вчинив замах на життя підприємця, з'ясовують правоохоронці. Вибухотехніки проінформували про те, що була граната «Ех-1». Лимонка так звана. Граната наступальної дії, яка використовується в Збройних силах. Штукатурка в таких слідах, як від горошин. Відповідно, їх є дуже багато. По суті, як особа вижила, мені дуже складно сказати. На перший погляд здалося, що то вибухнула якась покришка чи якісь петарди. Це людина-підприємець, який займається дрібним бізнесом на шуварі. І де вже рік тому чи два роки тому вже в нього був такий неприємний інцидент, що його машину спалили. Прикордонників спецзагону «Шквал» вчать відбивати раптові атаки ворога. Розробили для цього відповідний сценарій, який сьогодні застосували на території кінологічного навчального центру у Великих Мостах. За легендою, державний рубіж нібито порушило незаконне збройне формування «Східний». Натомість правоохоронці мали всього декілька хвилин, аби нейтралізувати противника. Цей спецпідрозділ був сформований 2015 року. Спершу з демобілізованих бійців, а згодом його лави поповнили контрактники. Поки загін охороняв західний кордон, натомість тут тренуються, аби наповну бути готовими до оборон державного рубежа в зоні АТО. Для цього мають усю необхідну техніку. Калина, калина, на прийом Сосні-10. Це ми маємо станковий протитанковий гранатомет. Калібр 73 мм. Стріляє реактивними снарядами. Стріляє осколочно-фугасні і кумулятивні. Як ви бачили, на озброєнні цього підрозділу є бойова броньована техніка, є міномети, станкові протитанкові гранатомети, зенітні установки. Тобто, практично цей підрозділ в автономному режимі може виконувати завдання по забезпеченню недоторканності нашого державного кордону. Як і прикордонники, в львівських патрульних теж навчають японським бойовим мистецтвам. Це новий для України проєкт, розпочали його втілення саме зі Львова. Тепер усі правоохоронці матимуть унікальну можливість відпрацювати техніки самозахисту від холодної зброї та рукопашних атак. Процес навчання забезпечать професійні інструктори. Всього буде два курси – базовий та поглиблений, тривалістю 3 місяці кожен. А опісля копи складатимуть іспит. Такий вишкіл уже пройшли 40 львівських поліцейських. Опісля вони зможуть не лише допомагати шеф-інструкторам, але й проводити уроки для колег з інших областей. Поліцейські вчаться як якимось анатомічним, фізіологічним здібностям людини. Вони вчаться використовувати своє тіло. Окрім того, вони піднімають так само свій фізичний рівень, тому що він є, на жаль, різний. Якщо не кожної зміни, то через зміну застосовуються якісь прийоми з національної системи поліцейського контролю до різного абсолютно контингенту. Ну, в основному це люди на підпитку, які поводять себе не зовсім, скажімо так, адекватно. У Борис
Ярославі хочуть відновити найбільше у світі родовище озокериту. Тут на Львівщині простої є 10 гектарів землі, де скупчилася гірська порода. Єдину шахту, де добували озокерит, закрили ще 13 років тому. І лише нещодавно науковці та чиновники згадали про унікальний басейн. Однак тепер проблема інша. Існуюче родовище виснажене, а на розробку інших потрібні гроші інвесторів. Це вже Бориславський видобутий жильний рудний озокерит з цієї шахти, поряд якої ми знаходимося, і він вже переплавний в такі брикети. Ось такі шматки озокериту сьогодні справжній раритет. Тут, у Бориславі, його вже не добувають з десяток років. А раніше, розповідають місцеві, робота кипіла цілодобово. Щороку з цієї шахти піднімали понад 800 тонн гірської породи. Це було найстаріше і найдавніше підприємство про видобутку і переробці озокериту, можна так сказати, не тільки в Україні і в Європі, навіть в цілому світі. Певний період він був дорожче від нафти. Це є перед вами кабіна. Зверху трос і спеціальний механізм, який піднімав і опускав цю кабіну. Шахта була до глибини до 130 метрів. Сьогодні від потужної промисловості не залишилося й сліду. Ще на початку 2000-х підприємство збанкрутувало. Відтоді шахту передали на баланс міста. Усе обладнання вкрила іржа, а деякі металеві деталі привласнили мародери. Саме ж підземелля затопило ще декілька років тому. До того ж, кажуть фахівці, мешканці живуть, мов на пороховій бочці. Всі внутрішні пристрої, вони так само вже перегнили. І вони вже не придатні до відновлення. Вона, крім того, що вона екологічно небезпечна, бо ці випаровування вони не є дуже здорові, так? Вона ще техногенно небезпечна, тому що можливі вибухи того скопченого газу. Стару шахту законсервувати, натомість звести нову. Це єдиний вихід врятувати унікальне родовище, запевняють спеціалісти. Адже й досі озокрит користується неабияким попитом, а найчастіше його застосовують медики. Лікувальні аплікації з гірського воску чи не найпопулярніша процедура на місцевих курортах. Зараз будемо розливати. Він є в нас в рідкому стані. Потім він у нас охолоджується. Після переломів дуже добре для суглобів. На поясницю при захворюваннях хребта. Ну, на всі ділянки, на всі суглоби. Ну, дуже добре прогріває, знімає запальні процеси. Дієво, ви знаєте, я кожного року приймаю і протягом року я не відчуваю ні болів ніяких, нічого. Скільки грошей потрібно на спорудження нової шахти, фахівці ще не підрахували. Припускають, це десятки мільйонів гривень. Водночас бориславські посадовці бідкаються. Нова озокеритна копальня місту не по кишені. Єдина надія – на інвесторів. Однозначно, місто своїми силами в даній ситуації, в якій ми знаходимося, ми цього зробити не можемо. Тому в свій час було і запропоновано, і створено спільне підприємство, де є частка комунальної власності, яке, в принципі, залученням інвестицій ми можемо це саме зробити. Фахівці кажуть, якщо отримають гроші на розробку родовища сьогодні, вже за 5 років воно функціонуватиме. Наталя Кулик, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів ТБ. І в горі, і в радості. У Львівському військовому шпиталі присягнули любити вічно двоє молодят. Наречений Сергій Ющенко отримав поранення ще у травні, опісля потрапив на лікування до Львова. За ним з передової приїхала і Катерина. Вона теж має стосунок до війська, але який саме не розголошує, запевняється військова таємниця. На унікальне весілля запросили і нашу знімальну групу. Імпровізований вівтар спорудили прямісінько на подвір'ї шпиталю. Сергій у візку та формі, Катерина прямує до нього у традиційному білому платі. І вже за мить в Україні стає на одну сім'ю більше. Він тепер ви чоловік та дружина. Привітайте одне одного першим подружнім поцілунком. По військовому скупі на емоції молодята. На запитання, за що ж покохали одне одного, відповідають одностайно. За вірність. Я думаю, цього достатньо. Про поранення Сергія деталей не розповідають. Молода лише зізнається. Там, у самісінькому пеклі війни, змогла відшукати свого коханого. Я знала тільки трошки на пару годин пізніше, коли після поранення, але все одно знайшла, де він є і що з ним і як. Опісля декількох місяців лікування медики дають надію, що Сергій згодом таки носитиме дружину на руках. Поєднане ураження хребта з порушенням функції нижніх кінцівок. Як кажуть, в любові є крила, і вона піднімає людей не тільки на ноги, але надає великий потужний потенціал.
Тож разом із подарунками рідні, лікарі, волонтери та побратими бажають новоствореному подружжю лише одного. Здоров'я, щоб брат піднявся на ноги і додому вернувся своїми ногами. Ірина Мочульська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Львів ТБ. Це останній сюжет випуску. Його та інші матеріали переглядайте на нашому сайті. Якщо потребуєте допомоги наших журналістів, звертайтесь на безкоштовну гарячу лінію телеканалу. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.